Шановні колеги, присутні на сьогоднішній презентації платформи з картографування та відбудови зруйнованого і пошкодженого майна внаслідок збройної агресії Російської Федерації, а також представлення відповідних рекомендацій національним та місцевим органам влади. Ми вітаємо всіх, хто присутній в залі. Ми вітаємо всіх, хто знаходиться з нами на платформі Zoom. Звісно, ми там, де ми є. Інтернет-зв'язок, на жаль, не дуже потужний через чергові масові атаки, які відбулися вночі. Але тим не менше ми сподіваємося, що інтернет-зв'язок дозволить нам бути разом наступну годину і мати можливість почути про ті напрацювання, які є надважливими для нас. А саме результати реалізації гранту, наданого Радою Європи, яка стосувався розбудови відповідної платформи і вироблення відповідних рекомендацій. Ми дуже вдячні за співпрацю шановні Housing Ukraine, всеукраїнські громадські організації, яка, власне, сьогодні і представить відповідну платформу. І раді розпочати цей захід тим, щоб запросити до слова шановну пані Лілю Гретес-Дотір. Ліля Гретес-Дотір є головою управління програм співпраці Директорату з прав людини і верховенства права Ради Європи. Пані Ліля підтримує Україну довгі роки, починаючи з певної фази, з першої фази збройного конфлікту у 2014 році. І для нас дуже цінно, що вона зараз звернеться до присутніх на презентації зі Страсбургу, зі штаб-квартири Ради Європи. Пані Ліля, сподіваюся, ви нас чуєте. Так, я чую вас і чую вас дуже добре. Дякую. Пане Комнатний, наші поважні гості, учасники, я сподіваюся, що мене чутно. І хотіла б розпочати, як завжди, висловивши солідарність і підтримку, щиру солідарність і щиру підтримку всім партнерам, колегам, українським друзям і всьому українському народу. І дозвольте мені, будь ласка, висловити моє щире захоплення мужністю і відданість, і стійкість українського народу, українських людей, які боронять свою землю із почуттям гідності, опираючись російської агресії. Ми розуміємо, наскільки важкою може бути це боротьба. Усім, що ми зробимо усе можливе для того, щоб впоратися з цими безпрецедентними викликами, з яким стикається український народ. Ми знаємо, що стоїмо поруч з вами, намагаючись побудувати об'єднану Європу і допомагаючи українському народу опиратися російській агресії. 16 березня Російська Федерація припинила своє членство у Раді Європи після 26 років участі. Але ми повинні розуміти важливість політичних кроків, але пам'ятати і про те, що виключно політичні кроки не зможуть вирішити усі питання, не зможуть вирішити усі проблеми, з якими стикаються українські люди, український народ. І в цьому сенсі парламент у своїй недавній резолюції засудив ескалацію російської агресії проти України і закликав
в усі країни, члени, здійснювати комплексні кроки з метою забезпечення дотримання міжнародного законодавства і ліквідації наслідків російської агресії, забезпечуючи також комплексний механізм компенсації втрат і збитків, яких зазнає Україна в результаті російської агресії. І як ми знаємо, український уряд говорив про втрати людських життів, загибель цивільних, руйнування тисяч українських будинків. І Рада Європи рекомендує усім країнам-членам здійснювати активні кроки з метою відновлення житлового фонду, з метою відновлення житлової інфраструктури України, яка постраждала у наслідок російської агресії, зокрема. І ми можемо сказати, що це є нашою спільною відповідальністю усієї міжнародної спільноти для забезпечення доступу до житлових ресурсів, забезпечення фінансових механізмів і загальної реконструкції житлового фонду. І у цьому контексті ми вітаємо зусилля українського уряду, як зусилля, що пов'язані із визначенням обсягів збитків, визначення обсягів руйнувань фізичної інфраструктури, житлової інфраструктури, і Рада Європи рада взяти участь у цьому проєкті. Це велика честь для нас працювати з такими чудовими партнерами, якими є українські партнери, український народ. І ми раді констатувати і презентувати перші зусилля у галузі створення реєстру. І місцеві органи влади, звичайно, є саме тими акторами у цій галузі, на яких покладається відповідальність щодо розробки ефективних рішень із забезпечення житлом місцевого населення. І впровадження цієї цифрової платформи з метою оцінювання збитків, з метою забезпечення мапування, з метою забезпечення на місцевому рівні громад житлом і житловими ресурсами. Ця інструмент покликаний підтримати процес прийняття рішень і загальну адміністрацію, і загальні адміністративні зусилля у цій галузі, підтримуючи кооперацію, підтримуючи зусилля, спрямовані на відновлення житла. Ми також впевнені, що цифрова платформа забезпечить базу даних, комплексну базу даних, забезпечуючи бенефіціарів у ефективний спосіб, розробляючи програми інтервенції, програми втручання і інші заходи із забезпечення житлом і відновлення житла. Таким чином, ми можемо сказати, що всі, хто втратив житло, кого є зруйнованим, ті, хто постраждали від російської агресії, всі вони заслуговують на покращення своєї ситуації. І дозвольте мені, будь ласка, знов-таки висловити мою подяку за глобальну підтримку України. І я рада, що Рада Європи висловила бажання продовжити допомогу Україні, розробляючи ресурси, розробляючи рішення, розробляючи пропозиції,
для відновлення України. Україна не стоїть наодинці, ми працюємо разом і ми рухаємося вперед. Щиро дякую вам, шановні учасники. Для мене великий привілей і честь бути з вами сьогодні. Щиро дякую. Щиро дякую. Я думаю, що ми всі розуміємо. Дякуємо, пані Ліля. Дякуємо за всі ваші зусилля, які ви докладаєте, щоб підтримати Україну. І просимо до слова шановного пана Сергія Комнатного, який є почесним президентом Всеукраїнської громадської організації «Хаузінг Україна», і який разом з командою доклав неймовірних зусиль для того, щоб забезпечити створення відповідної платформи у надзвичайно стислі терміни. Бо йдеться фактично про 3 місяці активної, щоденної, кропіткої роботи. Від початку самої ідеї до можливості сьогодні представити ці напрацювання. Прошу до слова, пане Сергію. Дякую, пані Ганно. Доброго дня, шановні присутні, і ті, хто з нами знаходиться в цій залі, і ті, хто приєднався до нас онлайн. Доброго дня, шановна пані Лілія. Мені приємно вас бачити. Також дуже приємно бачити перед з вами кольори національного прапору України. Перш за все, я хочу подякувати всій команді Ради Європи та, зокрема, команді проєкту Ради Європи «Внутрішнє переміщення в Україні. Розробка тривалих рішень. Фаза 2» за підтримку нашої країни в цей складний час. Проєкти, які ви ініціюєте, є вкрай важливими. І головне, вони працюють на перспективу і відновлення та перемогу нашої держави. Повномасштабна збройна агресія Російської Федерації проти України призвела до надзвичайно тяжких наслідків для мільйонів українських родин та держави в цілому. Адже потягла за собою колосальні втрати людських життів, знищення житла та інфраструктури. Лише відповідно до звіту, підготовленого за сприяннями Світового банку, для відбудови житла потрібно щонайменше 69 мільярдів доларів. Житлова проблема для громадян України сягнула небувалих до цього масштабів. Відновлення потребують іноді цілі міста і села. Іванівська об'єднана територіальна громада, яка стала пілотним у цьому проєкті, з першого дня повномасштабної війни була в зоні активних бойових дій і зазнавала руйнувань. За інформацією, яку ми отримали від голови громади, понад 1500 житлових об'єктів було зруйновано або пошкоджено. І одним з першочергових завдань, які стоять перед кожною громадою, це оцінка руйнувань і відбудова житла. Отже, цей проєкт і наші дії направлені на те, щоб допомогти громадам, які постраждали і зазнали таких руйнувань. Ми сьогодні побачимо презентацію цифрової платформи і почуємо рекомендації на національному і місцевому рівнях. Я думаю, що ми спочатку подивимось платформу, а потім я розкажу ще про рекомендації. Тобто, дякую за увагу, Ганно, передаю вам слово. Дякую, шановний пане Сергію. Забігаючи вперед, нам дуже важливо, що ті рекомендації, які напрацьовані як під час імплементації гранту, так і у попередній співпраці з нашими шановними партнерами щодо розвитку житлового будівництва через кооперативи, вони акумульовані у вигляді публікацій, публікації, які сьогодні ми раді представити вживу учасникам, які присутні безпосередньо на презентації, а також вони, звісно, будуть розміщені на сайті Офісу Ради Європи, на платформі Housing Ukraine, інших партнерів, але про рекомендації ми скажемо пізніше. А наразі основним інформаційним поводом сьогоднішньої зустрічі є, звісно, презентація самої цифрової платформи. І я рада передати слово пану Кирилу Романенко, який є представником IT-компанії, IT-Escort, які дуже віддано працювали над тим, щоб ця платформа з'явилася у настільки стислий термін. Прошу до слова, пане Романе. Дякую. Хочу привітати всіх присутніх та тих, хто приєднався за допомогою інтернету. Окремо хочу подякувати Раді Європи та громадській організації Housing Ukraine за можливість прийняти участь у такому важливому проєкті.
Я впевнений, що така цифрова система допоможе громадянам отримати відшкодування зруйнованого майна якнайшвидше та вирішити гостре питання. Система відбудова створена надати можливість територіальним громадам створювати та керувати фондом зруйнованого майна. Я покажу, як вона працює, але декілька кроків послідовності. Спочатку громадяни звертаються до Центру надання адміністративних послуг територіальної громади з зверненням щодо відшкодування або допомоги фінансової на відновлення зруйнованого майна, та працівники створюють відповідні картки в системі відбудови, яка була розроблена в рамках проєкту. Таким чином утворюється загальний перелік об'єктів, які були зруйновані або пошкоджені. І цим переліком об'єктів громада може керувати. Як висновок, територіальна громада отримує у власне управління створений так званий реєстр пошкодженого майна, може слідкувати за змінами статусів об'єктів, як вони відбудовуються, формувати звітність. Але найважливіше, територіальні громади можуть звертатися до донорських організацій, формувати запити до донорів за наданням допомоги на відновлення зруйнованого майна. Пропонуємо невеликий екскурс в саму систему. Зараз на екрані ви бачите мапу. Це мапа пошкоджених об'єктів. Ми бачимо маркери різних кольорів, які відображають рівень зруйнованості. Тобто це мапа Іванківської громади, на якої розташовані об'єкти будівлі або інші різної форми та рівню пошкодженості. Ми можемо переключати інтерфейс, як бачити, як зі спутнику, так і види схеми. Ми можемо вибрати будь-який пошкоджений об'єкт на мапі, та нам загружається інформація щодо об'єкту, який містить фотографії. Якщо будинок вже був відновлений, то ми побачимо фотографії до та після відбудови. А поки він не був відбудований, ми бачимо зруйноване житло. Також інформація містить, в даній карті ми можемо побачити тип власності, власника та дані його, інформацію про наявну інфраструктуру, мається на увазі вода, газ, електрика на території цього будинку, в якому вона стане, та ступінь зруйнованості. Окремо заповнюються такі дані, як оцінка реальних збитків за результатами стандартизованої оцінки та потреби у витратах на відновлення. Додатково завантажуються офіційні документи, які оформлюються комісією, ми чуть пізніше до них перейдемо, але хочу зазначити, що це акти обстеження, це офіційний документ, який створює окрема комісія, і він фіксує факт пошкоджень, та оцінка пошкоджень. Це також офіційний документ кошторисної вартості пошкодженого майна. З інтерфейсу мапи ми можемо перейти до реєстру. Це саме таблічна форма. Насправді це інтерфейс роботи працівника територіальної громади або центру надання адміністративних послуг, які містять мінімальну необхідну інформацію для швидкого пошуку, використання фільтрів та сортування об'єктів. Як приклад, ми можемо продемонструвати створення нового об'єкту. При створенні нового об'єкту працівник ЦНАПу за заявкою громадянина заповнює форми стосовно типу власності, і система дозволяє працювати з різними типами власності. Заповнюються параметри щодо категорії зруйнованості, адреса безпосередньо будинку, де він знаходиться. Ми можемо вказувати її також на мапі. Заповнюються маркери щодо вразливості. Таким чином ми можемо сортувати об'єкти, які потребують найбільш пріоритетної відбудови. Також цієї карти додатково додаються акти обстеження після проведення їх комісії. Тобто, створив цю картку,
Громада отримує об'єкт у цифровому вигляді, як званий цифровий паспорт об'єкта. Після чого на місце повинна виїхати комісія, яка створює офіційний акт обстеження, підтверджує, перевіряєте, підтверджує ці дані, можливо, робить додаткові фотографії, які додаються до цієї картки. Зараз ми бачимо приклад акту обстеження, який додається до системи. Працівники громади можуть дуже оперативно та наочно переглядати документи, об'єкти на мапі або сортувати їх по будь-якому признаку. Коли інформація по об'єкту заповнена повністю та має додані відповідні документи оцінки, як акт обстеження, так оцінка необхідної вартості до відбудови, система дозволяє створити запит на фінансування. Ми можемо перейти до розділу створення запиту та побачити, як вноситься фінансова інформація щодо необхідних платежів, де є сума, валюта операції, дані стосовно власника будівлі. Всі дані перевіряються відповідними працівниками територіальної громади. Деякі дані мають можливість перевірятися з використанням відкритих реєстрів та інструментів, які дозволяють усунути помилки. Якщо цей об'єкт вже був частково профінансований, у ньому можна запросити дофінансування. Таким чином система дозволяє поділяти фінансування на частки. Після отримання фінансування також ми бачимо вибір донора. Територіальна громада може спілкуватися з різними донорськими організаціями та додавати тих, хто бажає працювати на відновлення пошкодженого майна. Після отримання фінансування по кожному об'єкту виконуються роботи з відбудови або ремонту. За результатами виконаних робіт створюється відповідальна комісія на базі територіальної громади, яка виїжджає на об'єкт та створює акт, аудит перевірки. Цей аудит містить додаткові фотографії щодо результатів ремонтів, опису виконаних робіт, та має додаються документи, підтверджуючи виконані роботи. Та кожен аудит має свій статус. Він може бути успішним, коли все гаразд, але може потребувати доопрацювання, якщо деякі роботи не були виконані або виконані неналежним чином. Зараз ми бачимо два аудити, які помічені зеленим кольором, тобто вони успішні. Це окремий розділ аудитів, де працівники громади можуть переглядати результати аудитів та моніторити їх стан, контролювати терміни виконання. Окремий розділ з транзакціями. Окремий розділ з транзакціями надає можливість бачити всі проведені транзакції з фінансування запитів на відновлення майна та дозволяє адмініструвати отримані виплати та контролювати терміни виконання робіт за ними. Ще раз хочу акцентувати увагу на тому, що система створена таким чином, щоб забезпечити подвійну перевірку всіх даних, які вносяться до неї. Основне завдання – забезпечити коректність та верифікованість всіх введених даних. Окрім того, передбачена перевірка особи заявника з державних реєстрів. Система відбудови дозволяє додавати до кожного об'єкта офіційну оцінку пошкоджень, та, що сформована та підтверджена відповідальними особами з відповідною кваліфікацією та акредитацією. Користувачі системи працюють за рольовою моделлю, що забезпечує розподілення відповідальності та прав за різними ролями учасників процесу. Система побудована таким чином, що на кожному етапі роботи з даними здійснюється їх перевірка різними відповідальними особами, що забезпечує подвійний контроль.
Ця система надає можливість отримання як повного, так і часткового фінансування відновлення об'єкту. З використанням системи відбудова, що отримують громадяни? Громадяни отримують прозорий та зрозумілий процес подання заявки на відшкодування або на вимогу на відновлення житла. Вони можуть бачити статус виконання заявки та всю необхідну інформацію по ній. Що може отримати громада? Громада отримує інтерактивний інструмент управління фондом зруйнованого майна. Можливість контролювати процес запиту на отримання допомоги та всі послідовні процеси, які за цим послідують. Здійснювати перевірку використаних коштів. Формувати аналітику. Що отримують донорські організації, які зацікавлені у співпраці з громадою? Донори отримують достовірні, двічі перевірені дані стосовно пошкоджених об'єктів. Власників цих об'єктів верифіковані платіжні реквізити. Після надання цільової фінансової допомоги донорські організації отримують результати аудиту з підтверджуючими документами та фотографіями виконаних робіт, що підтверджує цільове використання наданих коштів. Система також передбачена, що на кожному етапі донорська організація, яка надає допомогу, може отримувати необхідні дані стосовно наданих коштів, виконаних робіт на будь-якому етапі та контролювати поточний стан їх виконання. Ми вважаємо, що використання та впровадження цієї системи надасть нові можливості для громади автоматизувати ці процеси, тому що велика кількість зруйнувань, біля 2000, наскільки я пам'ятаю, у Іванківській громаді, це дуже велика кількість, це неможливо обробляти за допомогою паперів, це неможливо тримати у пам'яті, тому на допомогу приходять цифрові сервіси. Дякуємо за увагу, та якщо будуть запитання, готов відповісти. Шановні колеги, ми вам надзвичайно вдячні, і я маю сказати, пане Романе, що дуже корисним є те, як ви структуровано пояснили, чому ця платформа може бути корисною. І, звісно, це перший крок. І ми дуже вдячні Іванківській громаді за те, що вона згодилась пілотувати і дасть потім обґрунтовану, виважену критику, що треба доопрацювати, що потребує покращення. Але дуже важливо, що ми сподіваємося, що ця платформа матиме потім ефект і поширення на рівні інших громад, що інші громади будуть зацікавлені, а ми спільно, командою, з партнерами, які всі тут присутні, будемо раді надавати відповідну технічну експертну підтримку щодо подальшого поширення. Одразу скажу, що для нас дуже важливо, що на цій презентації присутні і запрошені Краматорська територіальна громада, Криворізька територіальна громада, наші давні партнери, з якими ми починали нашу співпрацю ще до повномасштабної фази збройної російської агресії проти України. І ми сподіваємося, що вони стануть наступними, які зможуть імплементувати відповідну платформу. Бо це початок великого і складного шляху. Але, як сказала пані Ліля, ми на цьому шляху йдемо спільно. І Україна дійсно не одна. І зараз прошу до слова пана Сергія, який якраз і представить ті рекомендації, які стосуються необхідних змін на національному рівні щодо вдосконалення процедури відновлення, відбудови пошкодженого, зруйнованого житла. А я нагадаю цифри, вони сьогодні частково лунали. За даними, які надає Міністерство з розвитку громад і території України, на сьогодні в Україні зруйновано чи пошкоджено близько 142 тисяч житлових будівель, житлових приміщень, з яких близько 16 тисяч – це багатоквартирні будинки, багатоповерхівки, інші – це індивідуальні будинки, індивідуальне житло громадян, які потребують відновлення. І, відповідно, так само рекомендації, які будуть озвучені, стосуються того, як можна на рівні громад
розпочати і забезпечити нормативно впровадження відповідної платформи. Прошу до слова, пане Сергію. Дякую. Ну, звичайно, діяльність нашого проекту була направлена на допомогу громадам, але в будь-якому випадку громади здійснюють свою діяльність щодо збору даних та оцінки масштабів руйнувань у відповідності до національного законодавства, тому ми проаналізували національне законодавство, яке регулює ці питання, і коротко хочу вас ознайомити з основними нормативно-правовими актами. Отже, обстеження об'єктів, які зазнали пошкоджень внаслідок збройної агресії та фіксація таких пошкоджень здійснюється відповідно до порядку, який затверджений постановою уряду номер 473 19 квітня поточного року. В рамках цього порядку створюються комісії з обстеження пошкоджених об'єктів уповноваженими органами, до складу яких залучаються фахівці, які мають відповідно вищу освіту в галузі знань будівництва та архітектури. За результатами роботи комісія складає акт обстеження, в якому зазначається категорія пошкоджень. Щодо об'єктів, які за результатами такого обстеження були визначені як зруйновані або значно пошкоджені, уповноважений орган приймає рішення щодо проведення їх обстеження відповідно до іншого вже порядку, який затверджений також постановою уряду, але вже 257-ю. І таке обстеження здійснюється відповідно до методики, яка затверджена наказом Мінрегіону номер 257. Наказом, я перепрошую, 144. Проведення обстеження пошкодженого об'єкта забезпечується замовником, тобто органом місцевого самоврядування, або власником такого майна, шляхом залучення фахівців, які мають відповідну на те кваліфікацію. І звіт за результатами обстеження має містити висновок про технічний стан та рекомендації щодо подальшої його експлуатації. Наступною постановою Кабінету міністрів номер 380 передбачено створення реєстру пошкодженого та знищеного майна, держателем якого визначено Мінінфраструктури. В даному державному реєстрі має відображатись інформація безпосередньо про саме майно, яке пошкоджене або знищене, про осіб, чиє житло і майно пошкоджене і знищене, та шкоду і збитки, завдані внаслідок такого пошкодження. Варто відзначити, що цією ж постановою установлено, що після набрання чинності відповідного законодавства, яке врегульовуватиме відносини щодо компенсації, до заяв про надання компенсації за пошкоджені та знищені об'єкти будуть прирівняні інформаційні повідомлення, які будуть здійснені в рамках цієї 380-ї постанови. В серпні поточного року Мінінфраструктури та Мінцифри презентували даний реєстр, проте на даний час проаналізувати його практичну роботу в повному обсязі неможливо, адже його функціонування запроваджено лише частково і лише в частині подання інформаційного повідомлення. Вже зараз для багатьох громадян постає питання, яким чином отримати підтвердження про подання такої заяви, в разі якщо воно вимагається відповідними органами чи організаціями. Громадяни можуть сьогодні лише надати інформацію, яку вони отримали від порталу «Дія» щодо подання цієї інформації. На жаль, витяга або довідки ніякої сформувати сьогодні неможливо. Питання нормативного врегулювання та практичного відшкодування збитків – це одне з важливих питань, яке на сьогоднішній день не врегульовано у нас на загальнонаціональному законодавчому рівні. Проте необхідно відзначити, що у нас є законопроект 7198, який вже розглядався в парламенті, знаходиться на доопрацюванні. Даний законопроект і направлений на встановлення механізмів щодо компенсації та відшкодування наданих збитків. Детальний аналіз даного законопроекту приведений в нашій аналітичній доповіді. Отже, за результатами роботи нашої експертної групи, ми вважаємо за доцільне висловити наступні рекомендації на національному рівні. Реєстр пошкодженого та знищеного майна повинен бути створений
не лише як інформаційна база про фактичні руйнування та пошкодження, а також як джерело інформації для потенційних донорів чи грантодавців. Зокрема, на нашу думку, реєстр має передбачати можливість надання такої інформації. Необхідно зазначати категорії вразливості громадян, житлова нерухомість яких пошкоджена або знищена, і це дозволить в майбутньому відразу внести в реєстр інформацію щодо пріоритетності отримання такої компенсації після того, як буде створена спеціальна законодавча база. Також ми рекомендуємо забезпечити можливість додавання постраждалими особами актів обстеження об'єктів, звітів та інших результатів проведених експертиз або висновків. З огляду на те, що пошкоджені об'єкти житлової нерухомості, на жаль, з часом мають природні зміни до погіршення стану, доцільно було б надати можливість відображення в реєстрі динаміки цих змін. Також може бути ситуація, випадки, коли об'єкт буде частково відновлено, проте процес відновлення не буде завершено та потребуватиме додаткового фінансування, отож доцільним також буде відображувати такі зміни в загальнонаціональному реєстрі. І також ще одна рекомендація на національному рівні – це затвердити відповідні методики оцінки визначення шкоди та збитків, як це задекларовано в 326-й постанові. Під час роботи над такими методиками ми пропонуємо за напрямком втрати житлового фонду та об'єктів благоустрою визначити конкретне коло осіб та суб'єктів, які забезпечують проведення оцінки. Таке чітке визначення коло осіб дасть можливість розмежувати їх повноваження і відповідальність. При визначенні основних інформаційних джерел для проведення оцінки збитків слід враховувати дію чинних постанов, які я згадав, це 473 і 257, з метою уникнення колізій і двозначних трактувань. В методиці слід чітко визначити, хто саме буде приймати рішення щодо проведення оцінки шкоди і збитків і яким шляхом. Також ми рекомендуємо, щоб дана методика включала чіткі формули, які нададуть можливість розраховувати реальний розмір завданих збитків. І він має бути розроблений найдетальнішим чином з метою неможливості неоднозначного трактування його положень. Адже, як ми розуміємо, ця методика і цей розділ, зокрема, стануть настільною книгою для кваліфікованих та уповноважених спеціалістів, які будуть безпосередньо проводити оцінку та визначати розмір завданих збитків. І також на національному рівні при розробці такої методики ми пропонуємо визначити, яка з видів оцінки і для яких цілей буде проведена. Що стосується рекомендацій громадам, ми тільки що побачили презентацію цифрової платформи, також командою IT-розробників спільно з Housing Ukraine розроблена інструкція, яка буде надана громаді для роботи в даній цифровій платформі. Але цього недостатньо. Ми вважаємо, що громада має затвердити внутрішні нормативні акти, які регулюватимуть адміністративні питання, безпосередньо адміністрування програми, відповідальних осіб. І такі проекти нормативних актів нами розроблені і люб'язно надані громаді, тому ми рекомендуємо їх розглянути і прийняти. На цьому дякую за увагу. Більша інформація є в наших аналітичних доповідях, які ми вам також люб'язно всім зможемо надати. Дякую за увагу. Дякую, шановний пане Сергію. І так, нам приємно, що ми от можемо продемонструвати власно той документ, де зафіксовано ці рекомендації. Звісно, що вони потребують докладного вивчення, вони дуже предметні і стосуються таких деталей нормативного регулювання процедури
відбудови України, але дуже важливо, що вони акумульовані в одному документі, єдиному збірнику. І ще раз наголошую на тому, що будемо, по-перше, раді направити вам хардкопіс, тобто надруковані матеріали, або ви зможете з ними ознайомитись на сайті Офісу Ради Європи в Україні, на сторінці нашого проєкту. І, наскільки розумію, вони будуть розміщені, звісно, на платформі, на сайті громадської організації Housing Ukraine. І зараз дуже важливий для нас момент. Ми просимо до слова пані Олену Швидку, яка є головою Іванівської громади Чернігівського району Чернігівської області, громади, яка дуже міцна духом, дуже потужна, і яка керована такими людьми, які справді хочуть допомогти своїм громадянам, своїм односельцям. І ми віримо, що все станеться, що це буде не тільки платформа, а й практична відбудова. Просимо вас до слова. Дякую вам. По-перше, дуже приємно бути у такій компанії. Дякую за запрошення, тому що дійсно це той момент, коли ти можеш сказати за свою громаду, за своїх людей, за те, що ми всі пережили у ті моменти. Бо я вважаю, що найважливіше у цьому житті – це людське життя і здоров'я. Коротенько скажу про свою громаду. Моя громада нараховує 17 населених пунктів. Громада межує із обласним центром, із містом Черніговом. Але ми ніколи не сподівалися на те, що таке може з нами статися, тому що ми межуємо із містом Черніговом уже по дорозі до Києва. Громада до воєнного стану налічувала 7,5 тисяч громадян, які проживали у наших селах. Громада повністю сільська, складається 17 населених пунктів, 10 із яких були в окупації місяць. Але я не можу сказати, що тільки 10 сіл у нас постраждали, тому що на нашій території велися постійні бойові дії, і всі села попали у нас під обстріли. І дійсно, так як сказав і пан Сергій, і пані Ганна, що у нас є такі села, де жодна будівля не залишилася цілою. І те, що з першого разу, як я почула про цю платформу, що вона може бути створена для нас, це дуже важливо, тому що зруйнованого і пошкодженого майна на даний момент 1773 домогосподарства. Але щодня або через день у мене на столі з'являється ще заява від громадян, які повертаються із інших місць України, а також із-за кордону. І тому ця цифра з кожним днем, з кожним тижнем вона збільшується. Для нас важливо не загубити жодне домогосподарство. Для нас я можу впевнено сказати, що це половина домогосподарств у всій громаді, які постраждали. Тому і зараз стоїть першочергова задача – це відбудова саме помешкань громадян. Бо вже холодно, вже на порозі скоро зима. Є такі будинки, які ще знаходяться без дахів, без вікон, без опалення. І
дуже важко дивитися на те, що є люди і похилого віку, є мами з дітками, які ще проживають у таких умовах. Тому саме ця платформа дасть змогу нам залучити більше донорів для відбудови. Тому що, ще скажу про те, що із 30 об'єктів комунальної власності 22 або пошкоджені, або повністю зруйновані. Скажу про бізнес. Жодного, ну, навіть про маленький бізнес, ті самі магазини в селах, жодного магазину не залишилося цілого. У нас громада сільськогосподарська. Найбільше податок, який отримувала громада, це податок на землю. Але, на жаль, у цьому році наші поля не були засіяні у зв'язку з тим, що територія дуже сильно була замінована, як і нашими військовими, так і країною-агресором. І на даний час у нас проходить ще розмінування території, і буде це продовжуватися, тому поля не засіяні і урожай не зібраний. Тому громада не має коштів у бюджеті, щоб допомогти своїм громадянам. І тому ми змушені звертатися до всіх небайдужих людей, до всіх організацій, які можуть саме допомогти нашим, ну, нашим мешканцям. Більшість присутніх у цьому залі були в мене на території і дійсно бачили, як громада пережила це все. Мої люди мене дуже розуміють, і я розумію своїх людей, тому що я була поряд з ними. Поряд з ними весь той місяць в окупації, у тих жахливих умовах. Точно так, як і кожна родина, яка втратила або у якої пошкоджено житло, також я відчула це на собі. Також є родини, які втратили людей, рідних, близьких, друзів. У нас на території тільки вбитих людей нашої громади 37 чоловік. Із них мій рідний дядько. Але будь-яка людина, яка хотіла заїхати на нашу територію, починаючи з моменту окупації, волонтери, всі люди, які хотіли допомогти і місту Чернігову, на жаль, залишилися у нашій громаді навіки. І ця цифра налічує більше 200 людей. Але ми не здаємося. Я не вмію плакати. І своїм громадянам не дозволяю цього робити. Тому що ми повинні бути сильними. Ми повинні зробити все так, щоб у нас було ще краще, ніж було до війни. І якщо я побувала в кожному будинку зруйнованому або пошкодженому, або навіть якщо будинок не пошкоджений, то люди втратили роботу або втратили члена сім'ї, і стараєшся підтримувати кожну сім'ю, кожну людину, тому що психологічно теж дуже люди постраждали. Хочеться допомогти всім, ну, всім людям. Мені задавали таке питання і не один раз. Чому ви хочете відновити, ну, чому ви хочете відновлювати громаду? У вас же ще в Україні йде війна. В основному це задають питання більше люди з-за кордону. Відповідаю завжди на нього дуже просто. А що буде тут? Хто залишиться із тими людьми, які залишаються у нас? Що буде з нашою країною? Ми повинні бути сильними. Ми повинні бути тут, поряд,
підставляти плече один одному. І на сьогоднішній день дуже звучить у нас, ми ніколи не говорили про це, і не дуже часто про це чуєш, але це є і в сімейному кодексі, і в наших нормативних документах, таке поняття як добросусідство. От на даний момент воно дуже сильно показує, які ми сильні і скільки у нас є друзів не тільки в Україні, а й за кордоном. Тому я щиро вдячна за те, що ви обрали саме нашу громаду. І ми зробимо все можливе, щоб не підвести, ми зробимо все можливе, щоб показати, наскільки це корисно і правильно. Ну, і якщо будуть у нас якісь побажання, бо у моменті вже користування, то ми будемо про це говорити. Щиро дякую вам, що у мене є така можливість розказати про свою громаду, щоб про неї почули, бо саме моя громада на Чернігівщині постраждала найбільше. Ми стоїмо на одному рівні із обласним центром у кількості зруйнованого і пошкодженого майна. Пані Олено, дуже дякуємо, що ви тут. І дуже дякуємо, що ви знаходите в собі сили не тільки боротись за відновлення громади, а й говорити про це. Говорити про це важко, слухати про це важко, бачити реакцію. Але дуже важливо, щоб про це чули. Чули про вашу стійкість духу і про необхідність спільної роботи щодо відбудови громади, відновлення життя. Сьогодні нас слухають, наскільки от мені повідомили, в Зумі більше 30 представників донорських організацій, організацій, які вже на сьогодні надають допомогу у відбудові, гуманітарну допомогу, підтримують Україну. І я не можу не відзначити два моменти. По-перше, не відзначити ту відданість, з якою пані Анна, яка очолює Housing Ukraine, займалася реалізацією цього проєкту, скільки часу вона провела з вами, з розробниками самої діджитал-платформи, для того, щоб вона дійсно була корисною. І така співпраця точно буде мати продовження. А друге, для нас дуже важливо, що сьогодні особисто, не онлайн, тут присутні наші шановні колеги, добрі партнери, з якими ми, як проєкт Ради Європи, мали можливість познайомитись вже після початку повномасштабної агресії проти України. Але це, знаєте, завжди складні випробування приходять і з новими рішеннями, з новими друзями. І ця співпраця, ми дуже сподіваємось, буде мати довгостроковий ефект. І ми раді передати слово пану Джонатану Енбергу, який є содиректором організації Red Rose, яка має надзвичайно широкий світовий досвід роботи з країнами, які постраждали від війни, від збройних конфліктів. І ми дуже сподіваємось, що Red Rose зацікавиться цією громадою, Іванівською громадою і іншими в Україні, і буде поступово рухатись у розвитку проєктів вже безпосередньо відбудови зруйнованого житла. Просимо кілька слів, пане Джонатан. Yeah, thanks very much, Ghana. It's a pleasure to be here. I much appreciate it. Дуже дякую. Мені надзвичайно приємно бути тут, звичайно, я радий можливості говорити з вами і зустрічатися з вами. І ми знаємо, що існує потреба у допомозі. І ми, звичайно, працюємо як міжнародна організація, ми працюємо в галузі
інвентаризації, підготовки будівель до зими, відбудові, забезпеченні фондів і забезпеченні усіх тих видів діяльності, які повинні відбуватися у відповідності до нормативних вимог. Таким чином, я можу сказати вам, що ми будемо працювати, ми працюватимемо, координуватимемо, ми позитивно оцінюємо наші перспективи щодо допомоги Україні. Я це те, що хотів би сказати. Бажаю вам вдачі. Я вам дуже дякую, Джонатан. Дуже дякую, Джонатан. І ми раді, що ви тут є присутніми особисто. Офіс Ради Європи в Україні, щоб надавати інформаційну, експертну підтримку безпосередньо процесам відбудови. Бо, безумовно, головне результат. Головне, щоб люди, які настільки постраждали, отримали той захист і допомогу, на яку, безумовно, заслуговують. Платформа – це лише інструмент, але інструмент дуже важливий. І без належного процесу, без доступу до верифікованих даних, без прозорості, транспарентності процесу результату не відбудеться. Тому щиро віримо, що сьогоднішня презентація є важливою, але ще більш важливо за певний час буде продемонструвати ті будинки, які безпосередньо відбудовані. І на цьому, власне, ми переходимо до фінальної презентації з нашого боку, стислої презентації рекомендацій, які стосуються також важливого інструменту, а саме механізму житлово-будівельних кооперативів, який може бути використаний як одне з житлових рішень. Адже з самого початку, з 2014 року, з першої фази збройного конфлікту, ми з колегами говорили про те, що немає потреби знайти одну модальність, лише одну модальність відбудови або лише одну модель забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб. Не треба говорити про якийсь єдиний фонд, єдиний інструмент, бо так воно не спрацює, коли стосується мільйонів осіб і мільйонів доль. Треба шукати різні паралельно функціонуючі ефективні моделі житлових рішень. І житлово-будівельний кооператив, відновлення цієї моделі є одна з них, і тим більше, що рекомендації побудовані на прикладі, конкретному прикладі організації «Спільна справа», яка запропонувала саму ідею створення житлово-будівельного кооперативу внутрішньо переміщених осіб, і на сьогодні, попри повномасштабну війну, знаходиться на фінальній стадії реалізації. І от ми, користуючись можливістю сьогоднішньої презентації, у тому числі і презентуємо результати цього дослідження, яке було здійснено Housing.com Ukraine. Прошу до слова, пане Сергію. Дякую. Шановні колеги, дана аналітична доповідь щодо житлово-будівельних кооперативів як одного з механізмів забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб була розроблена ще до повномасштабної збройної агресії. Але, на жаль, вона не втратила актуальність і сьогодні. Я думаю, навпаки, її актуальність ще більше зросла. Отже, одним з шляхів вирішення житлових питань для внутрішньопереміщених осіб та для приймаючих громад щодо забезпечення житлом таких громадян є саме механізм житлової кооперації. Проте при створенні кооперативу необхідно врахувати як позитивні, так і негативні сторони, з якими можуть зіштовхнутись члени кооперативу чи відповідно громади. В цілому світова практика житлових кооперативів дещо відрізняється від української. Світовий досвід житлової кооперації являє собою три основні напрямки. Це безпосередньо житлово-будівельні ощадні каси, житлові кооперативи як кондомініуми та, власне, житлові кооперативи, як це в нашому розумінні. Зрозуміло, що діяльність створення і обслуговування подальшого житлових кооперативів – це все окреслено в нашій нормативно-правовій базі. Аналітична доповідь направлена була саме на її аналіз. Тому дозвольте мені робити такий екскурс в національне законодавство, яке регулює житлову кооперацію. Ну, перш за все, треба розуміти, що діюча законодавча база житлової кооперації складається частково
з нормативно-правових актів, які прийняті ще за часів Радянського Союзу, і частково, які прийняті вже за часів незалежності України. Але основними нормами, які регулюють таку діяльність, є Цивільний кодекс, Житловий кодекс та спеціалізована правова база, а саме закони України про кооперацію, про споживчу кооперацію, про сільськогосподарську кооперацію та примірний статут житлово-будівельного кооперативу. Можливість створення житлово-будівельного кооперативу і взагалі природа такого явища детально розписана в нашому, на жаль, застарілому житловому кодексі, відповідно до якого членами такого кооперативу можуть бути громадяни, які постійно проживають у даному населеному пункті і перебувають на обліку бажаючих вступити до житлово-будівельного кооперативу та внесені до єдиного державного реєстру, які потребують поліпшення житлових умов. Тобто така складна схема. Зрозуміло, що в сьогоднішніх умовах навряд чи хтось дотримується цих вимог, а державний реєстр громадян, які потребують поліпшення житлових умов, у нас, на жаль, не ведеться з 2014 року. За змістом Житлового кодексу кооперативи організовуються при виконавчих комітетах місцевих рад народних депутатів, при підприємствах, установах і організаціях. Водночас, відповідно до Господарського кодексу, вони створюються як добровільні об'єднання громадян, а стаття 37 Закону України про кооперацію містить чітку заборону будь-якого втручання органів влади чи місцевого самоврядування в роботу таких об'єднань. Наступне складне питання – це Земельний кодекс і Закон про кооперацію, який теоретично надає право житлово-будівельному кооперативу отримувати земельну ділянку із земель державної та комунальної власності. Проте через неузгодженість норм Земельного кодексу таке право кооперативу є обмеженим. В чому ж обмеження? Земельний кодекс визначає підстави і механізми передачі земель безкоштовно у власність громадян, а житловий кооператив – це все ж таки юридична особа. Також у статті 34 того ж Земельного кодексу йдеться про обов'язковість продажу земельних ділянок державної та комунальної форми власності на конкурентних засадах, тобто на земельних торгах. З цього випливає, що кооператив не може отримати безкоштовну земельну ділянку без торгів. Єдиним випадком, передбаченим статтею 34 виділення земельної ділянки без аукціону, є надання земельних ділянок в оренду для реконструкції кварталів застарілої забудови. Також варто зазначити, що податковим законодавством не чітко встановлені податкові пільги та преференції для житлово-будівельних кооперативів, і їх чітко не віднесено до неприбуткових організацій. Незважаючи на те, що є певні нормативні розбіжності або перепони, це не є повною перепоною щодо діяльності кооперативів. В результаті тісної співпраці інститутів громадянського суспільства, об'єднань громадян та органів місцевого самоврядування є випадки ефективної такої співпраці і створення житлово-будівельних кооперативів. Ми проаналізували декілька з них, і одних з ним я хочу з вами поділитися. В 2017 році було зареєстровано житлово-будівельний кооператив «Спільна справа». У лютому 2020 року Вінницькою міською радою було прийнято рішення про виділення земельної ділянки на праві оренди цьому житловому будівельному кооперативу. Дана угода і стала тим яскравим прикладом позитивної співпраці інститутів громадянського суспільства і місцевого самоврядування. Наступним кроком було виділення коштів для розробки проектно-кошторисної документації з місцевого бюджету та підтвердження того, що громада зацікавлена, приймаюча громада зацікавлена в забезпеченні житлом внутрішньопереміщених осіб в себе на території. І в жовтні того ж 2020 року було підписано договір на виконання будівельних робіт за проектом та початі роботи. На сьогоднішній день будинок житлово-будівельного кооперативу «Спільна справа» знаходиться на завершальній стадії. Отже, за результатами підготовки аналітичної доповіді вважаємо за доцільне висловити наступні пропозиції та рекомендації на національному рівні. Як ми бачимо, нам необхідно окремий закон, який має врегульовувати питання особливостей створення та діяльності саме житлово-будівельних кооперативів. До прийняття нового житлового кодексу внести зміни
до його норм і врегулювати питання членства в кооперативі. Внести зміни до податкового кодексу, передбачивши прямі норми, які дозволять діяти житлово-будівельним кооперативам в статусі неприбутковості та врегульовувати питання сплати податку на прибуток, а також податку на додану вартість. Також необхідно врегулювати в земельному кодексі питання щодо можливості виділення земельних ділянок без аукціону таким житлово-будівельним кооперативом. Ну і, звичайно, нам необхідно з врахуванням цих всіх змін розглянути та затвердити нову редакцію примірного статуту житлово-будівельного кооперативу або відмінити діючу взагалі і дати ці повноваження на органи місцевого самоврядування. Рекомендації на місцевому рівні громадам, які приймають велику кількість внутрішньопереміщених осіб, з тих, які мають бажання залишитись назавжди в цій громаді. Перш за все, ми пропонуємо розробляти та реалізовувати місцеві програми підтримки внутрішньопереміщених осіб у вирішенні житлового питання, зокрема, через створення та діяльність житлово-будівельних кооперативів. І така практика є, і ми готові з нею ділитись. Звичайно, будівництво будь-якого будинку, будь-якого житлово-будівельного кооперативу потребує земельної ділянки, тому ми рекомендуємо громадам при підготовці своїх планів, розвитку планів забудови, передбачувати такі земельні ділянки саме для житлово-будівельних кооперативів. Ми рекомендуємо громадам, ми розуміємо, що в цей тяжкий час це важко, але ми впевнені, що ми будемо перемагати і будемо розвиватися. Ми рекомендуємо в місцевих бюджетах передбачати кошти на фінансування кооперативів або на кредитування кооперативів як юридичних осіб або фізичних осіб як членів такого кооперативу. Розширення співпраці з громадськими організаціями, які опікуються питаннями житлового забезпечення внутрішньопереміщених осіб з метою встановлення стійкого та ефективного діалогу в цілому. З огляду на зазначене, вважаємо, що житлово-будівельні кооперативи можуть стати ефективним механізмом вирішення житлового питання для внутрішньопереміщених осіб та сприяти інтеграції їх у приймаючих громадах. Підтримка житлово-будівельних кооперативів донорськими організаціями може створити умови, за яких соціальна адаптація внутрішньопереміщених осіб буде максимально ефективною та результативною. Дякую за увагу і, звичайно, більше інформації з цього питання ви можете дізнатися з нашої аналітичної доповіді, яку ми люб'язно всім зможемо надати. Дякую за увагу. Дякую. Дякую, шановний пане Сергію. І якраз під час презентації вами рекомендації, доповіді, мені було приємно її гортати і бачити такі картинки, фото будинку. Я не знаю, наскільки можна буде побачити, відповідно, на Zoom-платформі, коли також від ідеї до її реалізації складний, але реальний шлях. І насправді це дуже потужне відчуття, коли мрії і плани справжнюються. Заради чого ми і працюємо. І на цьому ми завершуємо нашу презентаційну частину. Ми виконали наше завдання. Ми щасливі тим, що зв'язок був достатньо добрий для того, щоб ви могли нас почути. Ми вдячні Укрінформу за те, що це стало можливим. І ми відкриваємо нашу Q&A-сешн, тобто сесію питань і відповідей, наскільки ми зможемо її зорганізувати от в такому доволі складному гібридному режимі. Але ми будемо раді і сподіваємося почути від вас запитання. Так, звісно, єдине ми маємо зорієнтуватись, у який спосіб, напевно, нам потрібна підтримка, коментарі від технічних працівників, як ми можемо побачити чи почути питання від Zoom. Тобто, мають просто або підняти руку, або увімкнути мікрофон, так? Добре. Тоді просимо тих, хто з нами на платформі Zoom зараз технічно віднайти цю можливість. Будемо раді будь-яким вашим коментарям. А поки є питання від присутніх в залі. Будь ласка, якщо можна, представляйтесь. Віталій Голод, Укрінформ.
У мене чотири питання, я по одному їх з вашого дозволу задам. Перше питання до пані Олени Швидкої. Уточніть, будь ласка, я, наскільки зрозумів, у вас понад 20 закладів культури, 3 школи, 3 садка на території. От школи, наскільки вони були зруйновані і інші от громадські об'єкти? Дякую за запитання. Трішки неправильно ви зрозуміли. 22 комунальних заклади. Це в тому числі не тільки школи і будинки культури. Це сама сільська рада, ЦНАП, амбулаторії, ФАПи. Це будь-яка комунальна власність, ну, яка знаходиться у сільської ради. На момент війни у нас було на балансі 6 шкіл. 6. І у період війни одна школа була повністю зруйнована, і 3 школи були пошкоджені. В одній школі, ну, скажімо, повилітали тільки вікна, двері, але дах залишився цілий, ну, практично цілий. А 2 школи залишилися без вікон, без дверей, без деяких стін і дахів. Ну, це якщо говорити про школи. Якщо говорити про будинки культури, також у нас є 3 будинки культури, які вщент згоріли. Їх у мене на території 9. Інші всі пошкоджені. Жодний не залишився цілий. Друге питання у мене до пана Енберга. Ви можете сказати, як от донорська організація, ви і громадські організації можете фінансувати в проєктах відбудови, чи тільки приватне житло, як, от, наприклад, школи у громаді Іванівській громаді? Можливо це? Спасибі. Yes, it was a question to you. I'm not sure if translation works. Це для вас питання. Це для вас запитання. Я не впевнена, що її переклали. Yeah, there's a shelter working group that houses the international community. Так, мова йде про міжнародні структури, уряд США, Європейський Союз. Вони мають стратегічний підхід до реконструкції, у тому числі фінансування такої реконструкції, і ті, хто втратив своє житло або житло, яких пошкоджено, вони зможуть скористатися такими програмами. І, звичайно, що інфраструктурні будівлі також відновлюватимуться. От. І сподіваюся, що фінансування буде доступним. Я можу сказати, що, звичайно, для цього необхідно мати дані, дати високої якості. І, звичайно, що забезпечення даних є основним компонентом ефективної роботи. І для того, щоб щось відновлювати, ми повинні чітко розуміти, що ми робимо, що нам саме треба відновити. І, звичайно, на якому рівні ефективності ми це робимо. І ще 2 питання від «Укрінформу» до пана Комнатного. Скажіть, будь ласка, який порядок пошуку донора можливий для в проєктах відбудови? І хто має шукати цього донора? І ви сказали, що заявку на ремонт ви рекомендуєте якусь установу вибрати, як буде експертною для визначення вартості відшкодування. Ви рекомендуєте, от, які б це були структури, які стали б експертами визначення запитуваних коштів? Спасибі. Дякую. Всім по одному питанню. Мені казали 2, аж 3 задав. Ну, я думаю, я справлюсь.
Що стосується порядку пошуку донора, єдиного якогось встановленого порядку пошуку донора, звичайно, не існує. Звичайно, що в першу чергу це активність громади. Я захоплююсь пані Оленою як уособленням мужності всієї нашої громади, нашої, я вже кажу, нашої, і всієї нашої України. Я впевнений, що її активність за підтримки Ради Європи, інститутів громадянського суспільства і Housing України, ми будемо стукатись до всіх потенційних донорів, в тому числі і в першу чергу такий проект, і покликаний на це. Тобто це відповідь, хто має шукати і як має шукати. Що стосується визначення збитків і організацій, і фахівців, і методик, як я сказав в своїй першій доповіді, ми очікуємо відповідну методику від центральних органів виконавчої влади відповідно до 326 постанови. І саме в цій методиці буде прописано, як буде здійснюватись відповідна оцінка і які фахівці це будуть робити. Звичайно, що це будуть кваліфіковані оцінщики робити, але для цього необхідна методика. І ми сподіваємося, що найближчим часом вона з'явиться. Дякуємо, шановні колеги, за питання, за відповіді, які вже пролунали, ми не закриваємо. Так, ми не закриваємо сесію. Я дякую за ті питання, які вже пролунали, але, звісно, запрошую до продовження сесії питань-відповідей. Маємо питання від шановних колег у Зумі. Будь ласка, представляйтесь. Будь ласка, вмикайте звук, і ми сподіваємось вас почути. Доброго дня. Ви не чути? Так, абсолютно. Доброго дня. Кривих, Кривих, департамент розвитку інфраструктури міста. Щодо енергетичних змін, які пан Сергій викладав, я не почув, частково не відповіли на питання, але ж так чи інакше, я не почув відповіді і аналітики щодо оцінювання пошкоджень, тому що якщо це буде покладено на органи місцевого самоврядування, то ми розуміємо, що так чи інакше залучення тих чи інших експертів або проєктних організацій буде визначатись тільки за допомогою і за залученням на виконання закону України про державні закупівлі за фактом проведення процедур. На даний час цей закон не виключає і не має виключної позиції щодо прямих договорів задля проведення експертиз або виконання тих чи інших проєктних робіт у випадку пошкодження житла. Саме для цього органи самоврядування, навіть якщо буде передбачати кошти на проведення таких експертиз, буде проводити, залучати експертів протягом десь 2 місяців, близько до 2 місяців, від місяця до 2. Це перше момент щодо аналітичної записки. Другий момент по аналітичній довідці щодо житлово-будівельних кооперативів. На даний час є ще спеціалізований закон, про який я не почув в аналітиці. Це закон України про особливе здійснення права власності на багатоквартирних будинках. На даний час 2 закони регулюють відношення і співвідношення між співвласниками багатоквартирних будинків. Це закон України про ОСББ і закон України про особливе здійснення права власності багатоквартирних будинків. Ці спеціалізовані закони не бачать ЖБК ніякого чину. Ми його можемо побудувати, але хто і яким чином потім буде його управляти? Це також питання до аналітичної довідки, тому це потрібно враховувати і вносити зміни ці норми закону, або, не знаю, буде створено новий закон, там, наприклад, як закон про ОСББ, буде закон про ЖБК. Інше питання. На підставі яких законодавчих або нормативних актів органи місцевого самоврядування можуть закладати допомогу по кредитам для будинків ЖПК? На даний час ми не бачимо такої змоги. Наприклад, проекти і програми, які реалізуються на території Кривого Рогу, як довгий, маємо надію, що будуть і далі реалізовуватися,
Ми ЖБК залучаємо тільки прямо, якщо ЖБК створює на базі свого відповідного кооператива ОСББ. Ми не бачимо інших законодавчих можливостей допомогти цим людям. Тому от питання, чому в політичних виробках не було це враховано. Дякую. Дякую. Ми надзвичайно дякуємо вам за запитання. Зараз, звісно, пан Сергій буде відповідати. Лише два коментаря з нашого боку. Перше, ваше запитання свідчить про те, що ви уважно слухали, і ці рекомендації можуть мати значення для вас. Для нас це головне визнання. І технічно, якщо можна, лишіть, будь ласка, ваш імейл в чаті, на який ми можемо переслати електронні версії тих рекомендацій, які пролунали. І другий момент стосовно оцінки вартості відбудови, оцінки руйнувань. Звісно, про деталі скаже пан Сергій щодо нормативного регулювання. А ми зазначимо тільки те, що на сьогодні у комунікації з донорами, у відповідних діалогах з тими організаціями, які можуть здійснювати відбудову, ми постійно піднімаємо це питання і говоримо про те, щоб донори розглядали можливість закладати вартість робіт з оцінки у ту вартісну допомогу, яка буде надаватись на відбудову будинку. Адже зрозуміло, що покласти весь цей тягар на громаду є надто обтяжливим. З мого боку, все. Дякую, пане Сергію, просимо моє слово. Дякую за запитання і дякую, пані Ганна. Пані Ганна вже і частково відповіла на ваше перше запитання щодо оцінки. Я також підтверджую, ми говорили про це з потенційними донорськими організаціями, що цю вартість можна буде закладувати в вартість допомоги. Я повністю поділяю вашу стурбованість і стурбованість громад щодо вартості виконання такої оцінки. Але я також знаю, що є Асоціація міст України, яка активно це питання відстоює, щоб ви могли за прямими договорами укладати такі роботи. Що стосується другого питання житлово-будівельних кооперативів, ну, частково першого. Звичайно, ви не могли все почути, що міститься в аналітичній доповіді, тому що, ну, як мінімум, я по півтори години тоді говорив по кожній доповіді. Ми вам надамо ці доповіді, я готовий особисто потім з вами поспілкуватись по цим всім питанням. Звичайно, те, що ви говорите про особливості здійснення прав власності в багатоквартирних будинках, де, звичайно, для розвитку житлової кооперації необхідно будуть і туди вносити зміни. І саме головна рекомендація – це розробка окремого закону про житлову кооперацію або про житлово-будівельні кооперативи. І даним законом новим необхідно буде вносити зміни, окрім того, що встановлювати правила, необхідно буде в прикінцевих перехідних положеннях вносити зміни в діючі нормативно-правові акти, в тому числі ті закони, які ви назвали. Що стосується житлово-будівельних кооперативів і ІОСББ, створення після них, ну, хочу нагадати, що саме житлово-будівельні кооперативи і були, як то кажуть, предвісниками створення такого інституту, як об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. То ОСББ і вийшли з ЖБК. А що стосується житлово-будівельних кооперативів, то вони можуть змінюватись потім на обслуговуючі кооперативи. Тут є відповідна практика, так, є відповідна і колізійність. В цьому питанні я також з вами погоджуюсь і про колізійність постійно говорю. Тому самою першою рекомендацією – це зміна національного законодавства, де чітко виписати всі можливості як створення, так і послідуючої діяльності житлово-будівельних кооперативів. Дякую. Дякую. Дякуємо, дякуємо, шановні колеги. Вже у нас є ваш імейл, на який ми, звісно, спрямуємо документи, аналітичні документи, які підготовлено. Шановні колеги, будемо вдячні ще за запитання. У нас ще є час за запитання чи коментарі. Ми не бачимо повністю Zoom-платформу, ми не можемо бачити підняті руки. Добре, тоді чи є бажаючі ще чи є у нас ще бажаючі серед особисто присутніх додати щось чи будь-які запитання?
Будемо вважати, що в тих умовах, де ми є, ми зробили максимум для налагодження цієї комунікації в гібридному режимі. Якщо можна ще запитання, так, будь ласка, звісно, будь ласка. На даний час у нас є державна платформа реєстру. Яким чином державна платформа реєстру буде або співпрацювати, або існувати паралельно з платформою, яку ми сьогодні презентували? Я поясню, чому задаю це питання. Випадком введення в дії державного реєстру, є відділ житлової політики. Це близько 5 дівчат, які працюють кожного дня, і окрім того, що вони працюють по прихистку, наповнюємо цей державний реєстр, у них є ще досить велика купа питань, які вони повинні вирішувати. Так от, на момент введення державного реєстру у нас тільки по нашому напрямку потрібно було внести близько 2,5 тисяч осіб, які подали заяви на прихисток. Тому в мене питання, яким чином вони будуть підіснувати, чи можливо поєднання цього реєстру з державним реєстром, для того, щоб мінімізувати навантаження на працівників органів місцевого самоврядування, в тому числі осіб, які надають адміністративні послуги. Дякую. Я відповім вам. Як я вже казав в своєму виступі, на жаль, ми зараз не можемо проаналізувати повноцінну дію державного реєстру. Державний реєстр – це реєстр, з яким працюють як фізичні особи, які постраждали, так і органи місцевого самоврядування. З даним же реєстром, і він, його цілі безпосередньо розраховані на облік на державному рівні і на можливу допомогу, яка буде після створення спеціальної законодавчої бази. І давайте будемо відвертими, ми не можемо з вами чітко сказати, коли буде ця створена спеціальна правова база на державному рівні і коли буде державний ресурс на це відтворення. Даний же ж локальний реєстр, він не то що може, він вже працює зараз, починає працювати на одній громаді, може працювати на інших громадах, і він направлений на безпосереднє спілкування з донором. Він буде таким собі не лише інструментом збору даних, а й містком спілкування з потенційним донором. Державний реєстр цього не дозволить. От після того, як державний реєстр запрацює повноцінно, ми будемо вже тоді говорити з відповідним держателем реєстру про можливість взаємодії між цими реєстрами. На сьогоднішній день, на жаль, ми цього говорити не можемо. Чи бажаєте IT-розробники додати? Так, да, я можу додати, але пан Сергій дав дуже вичерпану відповідь. Окремо хочу зазначити, що державний реєстр знаходиться зараз в постійній розробці. Тобто він зараз навіть немає жодного інструменту інтеграції з іншими системами, тому ми вимушені дочекатися, поки ця розробка дійде до якогось фіналу або більш фінальної стадії, після чого наша система вона створена таким чином, щоб інтегруватись з іншими платформами. Має API та передбачена інтеграція з загальнодержавним реєстром. Це по-перше, і по-друге, також, як казав пан Сергій, у даному випадку громада має власний інструмент. Тобто вона керує цим процесом, вона контролює цей процес та бачить всі стадії опрацювання кожного запиту та надання заявки від громадянина та запиту до донорів. У загальнодержавному реєстрі громада вводить дані і вони залишаються десь. Ви не маєте до них доступу, ви не можете їх сохранити собі на жорсткий диск та якось опрацьовувати в подальшому. Дякуємо, шановні колеги. З нашого боку, коли з самого початку ми розглядали підтримку відповідної грантової пропозиції, це питання безумовно поставало. Як сказала пані Ліля, наша координаторка, наша підтримка у Страсбурзі, проєкт Ради Європи «Внутрішнє переміщення в Україні» адвокатував розробку державного реєстру зонованого пошкодженого житла і майна
ще з 16-го року, коли ми почали працювати, коли руйнації стосувалися Донецької і Луганської областей, коли обсяг був непорівнювано меншим. І, звісно, дуже важливо, що держава оперативно відреагувала вже після повномасштабної агресії і що відповідні ініціативи відбуваються. І так, звісно, поки реєстр державний і локальна платформа не можуть бути з технічних причин інтегровані, це навантаження на громаду, але, на жаль, це вимушені жертви, які треба зараз привносити щодо одноразового наповнення цієї інформації, а далі підтримки локального реєстру в актуальному стані. Але і звичайно, найкращий сценарій, якщо дані зможуть бути інтегрованими і громада не буде їх вносити двічі, але ці інструменти, державний реєстр і локальна платформа, вони не взаємовиключають, а лише зміцнюють і доповнюють одна одну. Тому що місцева платформа, яка сьогодні презентована, дозволяє повністю відслідковувати процес відбудови. Ми постійно говоримо сьогодні про донорські ресурси, це дуже важливо, але не можна випускати з поля зору процеси, які вже сьогодні відбуваються. Вже сьогодні за рахунок державного фінансування, да, через акумульовані ресурси в Єдиний фонд відбудови України, вже на сьогодні через резервний фонд відбувається відбудова близько 1000 багатоквартирних будинків, наскільки нам відомо з інформації, яка надається Міністерством розвитку громад територій, а також кількох тисяч індивідуальних будинків. Тобто йдеться про взагалі фінансування відбудови, чи то з державного бюджету, чи то з регіональних, місцевих бюджетів, і, звісно, про підтримку донорів. Тобто ця платформа дозволить в актуальному стані бачити ситуацію тут і зараз, станом на сьогодні, в будь-який момент, а тоді, коли ця інформація буде потрібна громаді, донору, бізнесу, який буде підтримувати відбудову, що теж важливо. Тобто це такий живий інструмент актуального стану відбудови в громаді. Так ми це бачимо і будемо робити все, щоб там саме так цей інструмент запрацював. Дякуємо. І останнє звернуся з запитом, чи є ще бажаючі відкоментувати в режимі Zoom-платформи? Чи бачимо ми підняті руки? Допоможіть, будь ласка. Ну, оскільки, да, не маємо піднятих рук, цінуючи цю технічну можливість, поки вона ще з нами, поки вона ще існує, ми будемо завершувати презентацію. І, звісно, я прошу до фінального слова шановного пана Сергія, нашого партнера і надійного друга. Дякую. Дякую, пані Ганно. Перш ніж всім подякувати, я хочу сказати, якщо в учасників з'являться питання після завершення даного заходу, ви маєте наші контакти, пишіть нам, ми завжди відкриті до діалогу. Ну і, звичайно, я хочу подякувати всім причетним до цього проєкту. Я хочу подякувати всім, хто сьогодні знайшов можливість і інтерес до даного заходу. Пані Лілі, дуже вам дякую. І, звичайно, хочу подякувати пані Ганні за ідею, за постійну щоденну координацію на протязі цих 3 місяців реалізації проєкту. Ми дійсно за дуже стислий термін зробили те, що, мабуть, в звичайний невійськовий час розбилось би як мінімум в 2 рази довше. Я дякую нашим партнерам, які були відібрані на відкритій конкурсній процедурі компанії IT Escort, нашим експертам і, відповідно, громаді, яка погодилась бути пілотною. Ну і, звичайно, я дякую нашим Збройним силам за те, що ми можемо сьогодні, зараз тут сидіти з вами і відчувати себе у відносній безпеці. Дякую, слава Україні! Героям слава! Тримаємось! Дякуємо, до наступних зустрічей!